Намагалися у незаконний спосіб потрапити до сусідньої країни. Чернівецькі прикордонники затримали групу осіб неподалік ділянки відділу «Сокиряни». Так, місцевий мешканець планував на власному автомобілі доставити до держрубежу трьох чоловіків – мешканців Чернівецької та Хмельницької областей, які планували незаконно перетнути кордон. За таку подорож кожен мав заплатити від 7 до 10 тисяч доларів США. Відносно порушників складені адміністративні матеріали, а водію-провіднику загрожує кримінальна відповідальність.